Про фінансовий стан волинських громад будемо говорити сьогодні в програмі «Актуально». Мене звати Наталка Коваль. Вітаю вас. Разом зі мною у студії Василь Гром, заслужений економіст України, експерт з бюджетних питань Асоціації міст України. Вітаю вас сьогодні у нашій студії. Вітаю. Вітаю телеглядачів, вітаю студію. Перше, що хочу запитати, як в нинішніх умовах можна, в принципі, планувати бюджет громад і наскільки це реально зробити? Ну, ви знаєте, багато хто думає, що бюджет – це ось таке собі. Гроші є, розділили, і до побачення. Гроші прийдуть, не прийдуть, додадуть. Через рік побачимося. Через рік побачимося. Ні, це далеко не так. Я повинен вам сказати, що економіка, сама економіка, з чого ж береться бюджет? З економіки. От. Ну, власне кажучи, економіку роблять громадяни. Ті, які активно працюють. Економіка реагує на різного роду події з запізненням. Ну, я так рахую, що десь з запізненням на місяць економіка реагує. А бюджет ще пізніше реагує. Тобто відбувається так, квартал закінчився, да? То наступний квартал – це не є прогноз, це вже є факт. А далі можна говорити на те, як відреагує бюджет на економіку, а економіка на подію. Я до чого веду? Війна. Ну, це неприємна подія, страшна подія, гинуть люди, молоді гинуть люди, от, що усугубляє і демографічну ситуацію, і розвиток країни вже після воєнний час. Ми прожили квартал. В тому кварталі місяць війни. Там, де не було бойових дій, там так і відбулося. Економіка і бюджет не відреагували на війну. Можливо, десь активувалось щось, розумієте? Тобто глобально у волинських громад за оцей перший квартал нічого не змінилося? Ну, в принципі, якщо ми дивимося в цілому, нічого не змінилось. Але ж в цілому ми трошки подивимося, напевно, туди глибше. Чому? Структура бюджету міняється. Розумієте? От. Але вона на загальні показники не впливає. Відбулась подія, люди пішли на війну, людям змушені були підняти заробітну плату, людям, військовослужбовцям, скажімо так, зробили доплати і так далі, з цих доплат пішли податки і тому подібне, і десь перекрилось те, що в законодавчому плані було, значить, знято для того, щоб вирівняти той економічний стан, для прикладу, там, акцизи, ПДВ, буде особливості сплати єдиного податку і так далі, багато питань інших. Розумієте? Воно одне, друге десь перекрило. Далі буде наступати той період, коли воно не буде перекриватися. Тому що акциз не буде поступати. Він вже не поступає в квітні. Я так думаю, і в травні він не буде поступати. Хто його знає, як там буде в червні? Навіть якщо і закінчиться війна, дай Боже, щоб вона закінчилась в квітні, то я не думаю, що зразу ж тут на другий день після війни скажуть, давай плати там акциз з нафтопродуктів. Подивіться на заправках, сьогодні там дизелю немає, і бензин обмежений і так далі. Потрібно стимулювати для того, щоб... Тому нас чекають складні часи. І чекають вони саме в бюджеті, тому що бюджет почне реагувати більш активно на подію, на війну. Якщо говорити про акциз, то я знаю, що є громади, які були дуже залежними від, власне, роботи автозаправних станцій, від акцизу. І вони зараз просять, бодай для них дешева частка бюджету, власне, з акцизу була, щоб він повернувся. Що ви про це думаєте? Наскільки це реально? Ну, я вже, Наташа, відповів вам на це запитання. При самих кращих обставинах до півроку акциз не повернеться. Скільки тоді область і громади втрачають фінансово? Від акцизу? Ну, фінансово від того, я там... рахував до кінця року. Це 170-200 мільйонів гривень. Але ж це 200 мільйонів гривень – це не
тих 200 мільйонів, що всім там під кількості населення, там, де є тільки автозаправні станції. Це так, в принципі, десь половина тільки наших територіальних громад. Інша половина не має тих автозаправних станцій. Тому там і акцизу нема. А в тих, хто є, як ми візьмемо, допустимо, Рівненську сільську раду, Вишнівську сільську раду, сільські ради, да? А в них по 10 заправок. Бо це все. Колосальні втрати. І це колосальні втрати. Це от було, і його не стало. Ми коли робили аналіз бюджетної ситуації, саме цю тему я підкреслював керівникам територіальних громад, що потрібно уже зараз відреагувати на ті речі, незважаючи на те, що бюджети у нас виконані. Потрібно подивитись, скільки буде, принаймні, на півроку, скільки ми втратимо акцизного податку, і ті видатки, які планувались за рахунок цього джерела, потрібно буде частково прибрати, а можливо і повністю. Щоб не було спокуси, що от ми будемо далі це робити, а тут у нас коштів не хватить. У нас же яка? Давайте робимо, бо ж гроші є. Тобто... Гроші є, а завтра грошей нема, а видатки під те нема. В бюджеті є. Тобто вже станом на нині громади мають продумувати якийсь антикризовий план, як діяти далі? Сьогодні менеджмент бюджету – це найважливіша складова управлінської роботи. Це найважливіша складова управлінської роботи. Тим більше в умовах війни, коли уряд, Верховна Рада працюють над тим, щоб в якимсь чином в законодавчому плані звільнити економіку від податкового тягаря і так далі, значить, це буде ще більше впливати на місцеві бюджети. От сьогодні ж, що там говорить, є вже проєкт закону про те, що ставка податку з доходів фізичних осіб буде зменшена наполовину. Представляєте? Я вчора був в департаменті фінансів Луцької міської ради, і ми там, вони за голову беруться, тому що в них 70 майже відсотків в доходах, в їхніх доходах, це податок з доходів фізичних осіб. І якщо ця ставка буде наполовину, то вона ж буде наполовину для всіх категорій. І для військовослужбовців, і для робітників, і для службовців, і так далі. А чи буде компенсовані будуть випадаючі доходи в зв'язку з тим? Я тут про це говорити не можу. Адже, дивіться, на перший погляд, значить, у нас є 4 громади, які передають частину доходів державному бюджету. Тобто там є надлишок середнього рівня податкоспроможності. Так, грубо. Це Луцьк, Володимир-Волинський, Підгайці і Братин. Вони передають. І зразу ж після війни вступила в дію змінена постанова Кабінету міністрів про порядок казначейського обслуговування, і було прийнято рішення не перераховувати ту дотацію державному бюджету України. Залишити на місці. Але паралельно ж в нас суми, визначені в законі України про державний бюджет України на 22-й рік, і постанова Кабінету міністрів, чи війна, чи не війна, закон відмінити ж не може. І ніхто не сказав про те, що да, нам будуть зменшені бюджетні призначення. Ні, поки що ніхто не сказав. Не маємо гарантії. І сьогодні розраховувати, ми там отримали по 4 громадах 14 з лишнім мільйонів. Я вже говорив, що цифри не буду називати, я лише назву. Значить, 14 з лишнім мільйонів. Це не є вже 100% фінансовий ресурс, який можна сьогодні кудись використовувати. Це просто є підтримка каси, щоб в касі були гроші. Розумієте? Але робити це додатковим ресурсом і приймати рішення на додаткові видатки, я про це написав. ПДФО, якщо зменшиться вдвічі, наприклад, то йдеться про брак, розуміємо, про бюджет розвитку, про будівництво там доріг, ще щось таке, не йдеться все-таки, бо війна. Чи буде бракувати грошей на якісь такі потреби, типу заробітної плати, і навіть на соціальні гарантії? Бо в багатьох бюджетах будуть навіть проблеми, якщо не буде компенсаторів. Я не думаю, що так поступлять. Компенсатори мусять бути. Будуть проблеми з тими захищеними видатками або видатками першої черги, які є в військовий час.
65% в місті Луцьку в власних доходах ПДФО. Ви ж розумієте, до кінця року це 500 мільйонів гривень мінус. Але тим не менше, Луцьк уже станом на сьогодні, були дуже великі дискусії про те, що він продовжує проводити тендери на роботу якихось певних дворів, на ремонти доріг, ще щось таке. Тобто та робота станом на сьогодні є марною через те, що... Ні. Давайте не будемо так, в крайності. Звичайно, є невідкладні роботи ті, які необхідно буде проводити. Війна не може тривати нескінченно, війна закінчиться. Нам жити після війни потрібно буде більш, так сказати, активно, ніж ми жили до війни. Розумієте? І я надіюсь, що все-таки там розмови про ті плани Маршала і так далі, і тому подібне, вони будуть реалізовані. Європейська спільнота, Британія, Сполучені Штати, вони приймуть активну участь. Сьогодні ми бачимо підтримку тих країн нашої боротьби за наше, так сказати, становлення України, скажімо так, напевно. Тому, як ми використаємо то все, ми повинні вже готуватись до того. Ми повинні міняти... Звичайно, в першу чергу побудувати житло, щоб люди мали дах над головою. Я вважаю, що це в першу чергу. Все інше зачекає. Треба людям створити умови, щоб вони повернули своє проживання, пішли на роботу і почали створювати доданий продукт, тому що тільки так можна буде це робити. Ми ж, напевно, не будемо так, нам дадуть гроші і скажемо, да, приїжджайте, світ, приїжджайте і будуйте в нас, да? І так буде, але в першу чергу ми повинні самі це робити. Тим більше, якщо буде такий фінансовий ресурс. Про громади на Волині знаю, що вони співпрацювали з громадами конкретними за кордоном. Там Німеччина, Чехія, Польща дуже багато було. Була якась така культурна більш співпраця. Чи можна нині говорити про фінансову допомогу від тих конкретних партнерів на розбудову громад та навіть будівництво житла, як ви щойно зазначили? Чи все-таки це на урядовому, на державних рівнях буде відбуватися? Перше і саме основне – це буде державний рівень. Зрозуміло. Тому що, якщо ми візьмемо польську громаду, да, і знищену Бучу чи Ірпінь, повірте, це мізер. Да? Але цього не потрібно відкидати. Та співпраця буде продовжуватися, там буде допомога. Але основна допомога – це має бути держави. Тому що, колосальні збитки. Сьогодні там називають різні суми, спочатку півтрильйона. Які там півтрильйона або трильйон? Про що ми говоримо? Повністю знищені міста, інфраструктура знищена, військова інфраструктура знищена. Її ж потрібно буде відновлювати, тому що ми бачимо, якщо немає своїх збройних сил нормальних, ми протистояти не можемо на одному ентузіазмі. Нам потрібна техніка, нам потрібні боєприпаси, нам потрібно мати все своє і не чекати, що хтось нам дасть. Да, дадуть, прекрасно, новітні технології і так далі, але то потрібно виробляти самим. Бізнес на Волині зараз відновив свою роботу? Чи не повністю? Думаю, що так. Не маю таких, як би вам сказати, цифр, щоб назвати. Але я вам скажу інше. Бізнес на територіях, де йдуть бойові дії і окупованих територій, практично припинив свою діяльність. Частина бізнесу мігрувала тут до нас на Захід. Рано чи пізно вони почнуть працювати. Тим більше є сприяння і так далі. Я знаю багато прикладів, де вже вирішується питання, що от перевезли якісь там станки, будемо встановлювати, будемо щось робити і так далі. Далі. Все те, що йде на забезпечення армії, воно з нашого внутрішнього ресурсу, там одяг, шеврон і так далі, і так далі, і так далі. Це все виготовляється в нас. Я не бачу підстав, щоб наш бізнес падав. Він має підніматися, він має рятувати Україну. Тобто, навпаки... Місія дуже серйозна в бізнесу західних областей.
Сьогодні на плечі цього бізнесу буде лягати весь тягар держави для того, щоб підняти державу. За рахунок того ресурсу, який має створюватись в Україні. І допомогти піти бізнесу або створитися новому бізнесу там же, на тих окупованих, звільнених територіях, так скажемо. Ми вчора говорили з ресторатором, який казав, що вони боялись відкривати кафе, якісь ресторани, дуже багато було людей, які до останнього сумнівалися, а коли відкрились, то навпаки були здивовані, тому що був попит. І навіть де-не-де він перевищував довоєнний через те, що приїжджали люди з інших регіонів, вони були здивовані цінами волинськими в тих самих кафе, чи ще і де-інде, бо якщо приїхали з Харкова чи з Києва, то там дорожче. І він розповідав про те, що навіть багато нових ресторанів, які раніше до війни планували відкриватись, вони вже відкрилися. І плани будівництва нових якихось приміщень, ремонту там не зупиняються. Тобто ми можемо говорити, що бізнес навіть не те, що, напевно, відновив свою роботу, а що він згодом має бути і вийти на той рівень, так як ви кажете, що ми в тилу маємо дуже працювати. Він вже має бути вище до воєнного рівня. Вже. Тому що, дивіться, скільки людей приїхало до Львова. Я так беру. До Львова. З Закарпаття. І так далі. Ці ж люди кожний день споживають для свого існування. Споживають. Для того, щоб вони споживали, потрібно мати інфраструктуру. Ну, бізнес – це ж такий організм, який реагує на ті речі миттєво. Там державний чиновник на це не відреагує, да? А бізнес він відреагує, він вже бачить. Я знаю бізнесменів, які займаються певними роботами, кажуть, що ми сьогодні працюємо день і ніч. Ми маємо замовлення, ми кажемо, працюємо. Значить, вони отримують і дохід. Хай він буде, допустимо, не в високій рентабельності, але цей дохід є. Значить, вони будуть платити податки. Люди мають заробітну плату, люди мають з чим піти в магазин, купити продукти і там же сплатити податок, купляючи продукти. Ну, це така цепочка, цікава. 20 хвилин тут. Просто ви кажете, наприклад, так само Львівщина, Закарпаття. І коли ми говоримо навіть про релокацію підприємств, дуже багато чомусь не хоче їхати на Волинь, бо мають якісь певні перестороги. І чи не буде, можливо, наша область пасти задню через це? Ну, якесь таке цікаве питання зацепили перестороги. Близькість до білоруського кордону, ще щось таке. Ви праві, так, десь щось є в цьому. Бо я навіть знаю людей, які от там оббивають десь там пороги по Києву і так далі, вирішуючи питання встановити своє обладнання десь там і так далі. От. Ну, тут треба наводити порядок в цьому. Не час оббивати пороги. Час приймати рішення і працювати. Як громади можуть привабити цей бізнес до себе? Вони мають також стукати у всі двері, правильно? Казати, що у нас є таке місце, в нас є така територія. Вони мають в першу чергу прийняти пропозицію бізнесу. Це перше. Друге. Сказати, що для цього бізнесу зробить сама територіальна громада. Тобто, в очах керівника бізнесу підняти на щабель себе вище. Ти приходиш сюди не для того, щоб ми від тебе тільки взяли, а ти прийшов сюди, щоб ми тобі допоможемо. Да? А далі роль керівника буде полягати в тому, щоб допомогти взяти інші питання, які не пов'язані з вирішенням в територіальній громаді. Розумієте? Як то, допустимо, оренда державного майна, яке сьогодні, можливо, не використовується. Да? Це ж треба ж пройти. Фонд державного майна, це ж там процедура і так далі. А він уже готовий працювати, давати продукцію там 100 чи там 50 робочих місць. Це ж сьогодні дуже важливо. От так має працювати сьогодні влада територіальних громад. Саме влада територіальних громад. А влада області має допомагати в цьому і сприяти. Сподіваємося, що ми в Асоціації міст України це робимо. Ми сприяємо. Ми кваліфіковано готуємо папери, ми навчаємо наших керівників громад, куди йти, як стукати. Це теж важливо, як стукати. Для того, щоб допомогти цим людям. Тобто, якщо в громадах все-таки є якісь питання, як це правильно зорганізувати, можуть звертатися до вас, ви допоможете, як це все правильно зробити? Ну, ми це робимо. Ми це робимо, нема проблем. Про проєкти, які
можливо, призупинилися, є на них станом на сьогодні фінансування, і багато, знаю, людей питають, чи варто це нам зараз робити, чи ні, чи на часі, чи все-таки почекати. Коли десь там, якщо говорити про бізнес, знову ж таки, ми говоримо, що одні не бояться, запускають все гаразд, а інші, там в Павлівській громаді, знаю, що дуже багато мало запускати з цьогоріч весною фермерських господарств, якихось дрібних і ще інших. І от вони, напевно, на роздоріжжі, робити це їм чи ні. Так само громади, які там мають гроші на ремонт чогось, але думають, чи їх будуть засуджувати, чи не будуть, чи краще притримати гроші. Що ви думаєте краще робити? Економіка і інфраструктура громад нашого західного регіону не має абсолютно ніяких підстав для того, щоб не розвиватися. Попри те, що частина ресурсу пішла на війну, попри те, що частина фінансового ресурсу йде на війну, от, бізнес повинен розвиватися. Повинен розвиватись. Ну, я не розумію, якщо є земля і є людина, фермер майбутній, то треба негайно його вже от зараз включити в те, щоб він там якісь пізні ярі культури посіяв і обробив землю. Щоб був продукт. А як ж? Сприяти потрібно йому. Я розумію, що сьогодні там є проблема Міндобрива, є проблема і так далі. Уряд там робить певні кроки, і я думаю, що і з паливом буде все нормально, тому що ну, відійшли ми від електроенергії Росії і Білорусі. Ви відчули це? Ні. Ніхто не відчув. Ні. Ну, але ж зразу ж заговорили про те, що, можливо, навіть у нас тариф на електроенергію буде дешевший. От що таке Європа. Тому що Європа не дасть перепродати електроенергію там через якісь емірати і купити її сюди. Ні. Європа їх скаже, якщо ми дамо, то нам і заплатите. Нам посередників не треба. Гаразд, про бізнес, а про громади. Якщо, наприклад, треба ремонтувати вулицю, було сплановано, є гроші. Ремонтувати чи чекати? Притримати ті гроші. Ну, я так думаю, що в першу чергу треба буде подивитись, до чого цей ремонт. Якщо він дійсно потрібний, нагальний, як аварійний ремонт, його потрібно зробити. Його потрібно зробити там, біля дитячого садочка, біля куди там вкрай необхідно. Да? А все інше потрібно почекати. От ми подивимося квітень місяць. Подивимося квітень. Щоб не сталося так, що ми почнемо працювати, ми ж тільки виконаємо роботи, да? А з нашого перевиконання, там його 1,3 мільярда, по-моєму, да? На 1 квітня залишиться половина. Тоді що це? Борги? А людям як заплатити? А там же люди будуть працювати, вони скажуть, давайте ж нам заробітну плату в того, хто організовує цю роботу. Тому я би був обережним з взяттям фінансових зобов'язань в зв'язку з тим періодом, який в нас майбутнє. Але, як ви вже сказали, бізнес точно має працювати, пересторог для цього на Західній Україні абсолютно немає. І вже зараз, я думаю, в найближчі кілька тижнів може навіть стати серйознішою опорою, аніж в довоєнний період. Дякую вам за нашу сьогоднішню розмову, дякую, що погодились і прийшли до нашої студії. Нагадаю вам, наші телеглядачі, що гостем студії був Василь Гром, експерт з бюджетних питань Асоціації міст України. Дякую, що були разом з нами по той бік екрану. Залишайтесь 12-тим каналом «Все буде Україна».